Це тепловізор. Він дозволяє українським захисникам побачити ворога навіть у темряві, адже виявляє теплову енергію об'єкту в інфрачервоному діапазоні. На відстані декілька сотень метрів. Вартість одного такого приладу нічного бачення – близько 60 тисяч гривень. І для військових він – на вагу золота. Адже придбати тепловізори важко не те, що в Україні, а й у Європі. Однак для волонтерів немає нічого неможливого. Якщо це стосується української армії, яка захищає державу від російського агресора. 5 власне, березня я зробила оголошення про збір коштів на тепловізор, бо мій друг в Англії сказав, що можу це придбати. Протягом 2 днів мені вдалося зібрати 114 тисяч гривень. Я, чесно кажучи, планувала спочатку тільки один тепловізор зібрати гроші, тому що я вперше таке робила. Але протягом 2 означених днів власне, люди скинулися на 2 тепловізори. Я узгоджувала перед тим, як купувати цю модель з представниками ЗСУ, вони сказали, що ця модель підходить. Великий запит є. Ця річ, звичайно, дорога, але вона потрібна, вона рятує життя наших військових, які нас оберігають. Однак на цьому не зупиняються. Волонтери продовжують збирати кошти на закупівлю тепловізорів для українських військових і закликають усіх небайдужих долучатися. Я думаю, що кожна людина зараз може долучитися. І це абсолютно не має значення, в кого є скільки грошей. Може 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень, 2 тисячі доларів. Абсолютно не має значення. Просто копійка до копійки разом можна зробити дуже багато. Тепловізори волонтери передадуть військовим із Прикарпаття, які нині відстоюють українську незалежність на передовій. Марта Франкевич, Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.